Вітаю вас на каналі Quiet Living. І сьогодні я хочу вам показати, як буду декорувати стіл і двері, дім до Великодніх свят. Тож запрошую подивитися цей випуск, а ще підписатися, поставити вподобайку і написати коментар, якщо вам щось надихне з цього відео. Нещодавно на гуртівнях Шовару я купила такі незабудки. Відео про це знімала і недавно показувала квітковий блог. І хочу задекорувати стіл такими незабудками. Хочу гарніше упакувати, щоб не було видно горщичка. І використаю для цього такий упакувальний папір з посилок, які загортають посуд, ще щось таке. Беру ось так обгортаю і резиночкою фіксую. Ось, в мене вже є такі готові, красиві незабудки. Ще я зварила яйця білого кольору. І зараз їх охолоджу. І буду розфарбовувати фарбами і пензликом. Мені найбільше подобається такий стиль. Тож, зараз готую, а потім вам покажу. Ще я придумала зробити такі свічечки з шкаралупок від яєць. Мені найбільше зараз подобається такий стиль свічок на великодній стіл. І також я маю такі три гніздечки, які знайшла в лісі. Тож хочу зробити такі підставочки для свічок у шкаралупі. Так природньо виглядає і дуже красиво. Я акуратно розбила яйце, коли робила омлет, і зберегла шкаралупки. Витягнула з такого металевого основи свічку і ось так кладу. Ще я купила дуже такого маленького зайчика з таких гілочок і дротика. Це я знайшла на Шоварі в одному з магазинів. В моїй рубриці «Квіткова рубрика» в Instagram показувала вам. Ось такий зайчик на двері може бути або на стіну повішати. І ще одного зробила сама. У мене вже була основа з мохом. І я доробила лише вушка, покажу вам, як це виглядало. І додала сюди таку стіфу, щоб була пухнаста. І такий віночок можна повісити на двері. Ще я маю ось такого зайця з Ікеа, він металевий. Його можна або на стіну вішати, або ще кудись придумати. І маю вже давно такого зайчика з гіпсу, кераміки, з Батлерс. Він класно виглядає, така велика голова, і ним можна прикрасити або в саду зону, або поставити на стіл. Ще маю ось такі серветочки з H&M Home. Вони дуже яскраві і в таку клітинку, і такі кудряві. Виглядають святково, яскраво, і ними я буду прикрашати стіл. А також я недавно купила в Zara Home такі красиві вилички в смужку. Це як і літній варіант асоціації з літом, з садом, і також їх використати на великодній стіл. Цей букет я зробила сама.
Кожної п'ятниці я їжджу на гуртівні і купую квіти для дому. І це чергова така композиція, вона мене буде прикрашати стіл в таких яскравих кольорах. Жовті свічки з Reserved Home, я їх показувала у весняних покупках відео. Дивіться, якщо не бачили. Основне місце на столі буде для пасочки, тому я вже поставлю і забронюю місце для цієї тортівниці, на яку я поставлю святкову пасочку, щоб потім не забути її місце. Яєчка я придумала поставити теж на тортівницю, але прикрасити таким віночком з берези, який в мене зберігся ще з зимових свят. Я його кладу, і яєчка наче так в гнізді будуть лежати, але я їх ще розфарбую. І ще я маю такі ранункулюс, які також купила на Шоварі, вам показувала у відео в квітковий блог. І поки я їх ще не пересадила на вулицю, бо в нас трошки морозино, то також їх можу використати на декорування столу. І зараз принесу ще такий папір, запакую. І дивіться, як красиво буде і заквітчено виглядати все. Ще я маю від H&M Home такі яєчка з паперу. У весняних покупках вам показувала. Ось, такі красиві. І зараз я хочу їх повішати на таку свою весняну Flower Cloud. Я її зробила ще наприкінці січня замість зимової Flower Cloud. Про це відео я також знімала. І зараз її просто доприкрашую такими аксесуарами. Якраз тут є гілочки-верби, які можуть взяти на себе ті яєчка.
ще маю ось такий вінок, який робила на минулорічний Великдень з такої трави понітел, з моєї улюбленої. А якраз весною я її підрізаю і зберігаю, щоб потім зробити щось з нею. Тож я хочу собі оновити цей віночок, бо в січні я забрала такі різдвяний декор, трошки оновила для весняного. І зараз хочу додати вушка і буду це робити. Тож я маю ось такі дві травички. І зараз буду знімати той декор, який вже виглядає дуже тьмяно. Ось такий миленький зайчик вийшов. Вушка трошки розбурхані, але мені так подобається. З жовтим бантиком яскравим. Ось так можна вже вішати на двері. Минулого року я також фарбувала яйця фарбами. І мені це сподобалось, тому повторюю цього року. Я використовую акрилові фарби, бо вони в мене є в наявності, але краще використовувати гуаш або стільні, якщо ви переживаєте, чи до яєць пасує акрилова фарба. Також я беру кольори такі, які в мене вже є використані в декоруванні столу. Наприклад, мені дуже подобається оця незабудка і співвідношення кольорів зеленого і такого блакитного. І я також використовую такі фарби у фарбуванні яєць. Такий візерунок на яйці повторюється з незабудкою на столі і така виходить картина доповнена. Гармонійно поєднуються між собою всі предмети на столі.